Ну, був бій. Виносили пораненого. Поки надавали медичну допомогу, прилетіло мені. 41-річний Сергій з Житомирщини боронить Україну, починаючи з 2015-го. Три тижні тому боєць на Бахмутському напрямку зазнав важкого поранення. Чоловіка терміново доправили до Дніпра. І тут зробили складну судинну операцію. Щоб закрити велику рану, пересадили шмат шкіри зі спини на руку. Розрив танка, удар, і все. І маємо травму. Будемо сподіватися, що рука хоч відновиться частично. У сусідній із Сергієм палаті після важкого поранення в ногу відновлюється 25-річний артилерист з Хмельниччини Назар. Повністю пошкоджена гомілка, частина стегна з оголенням кісток. Той ворожий обстріл, під час якого мало не втратив ногу, Назар майже не пам'ятає. Але дякує побратимам та хірургам, які дали шанс на життя. Був біля гармати, стався вибух. Вже в лікарні пам'ятався. Щодня медики Дніпропетровщини проводять десятки складних операцій, серед них і реконструктивна хірургія. В Україні її виконують лише в трьох містах – Києві, Львові та Дніпрі. Це довгі операції, від 5 до навіть 10 годин займає. За допомогою мікроскопу ми зшиваємо судини донорського і реципієнтного артерію та вени. Розмір їх іноді навіть менше волосини. Післяопераційне відновлення пацієнтів відбувається за допомогою надсучасного обладнання. Наприклад, цей апарат створює негативний тиск на рану, пришвидшуючи процес її очищення та регенерації. В середньому на відновлення одного хворого потрібно від 3 тижнів до 2 місяців. Попри важкий шлях до одужання, наші захисники не втрачають віри у щасливе майбутнє України. Я вірю в перемогу. Україна переможе. Мене зламні. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Ксенія Штомпель, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».